Добренько, я рад всіх бачити. Взагалі офігезний івент. Я дякую організаторам. Нарешті ми поговоримо про архітектуру, про неї чомусь згадують рідко, але імпакт її дуже великий. Ну і, в принципі, я думаю, ви всі згідні більш-менш. Проговоримо про компоненти cloud-based solution. В принципі, тема достатньо вже має бути відомою, так що я сьогодні буду трошки капітанити, да, ви мене за це не кидаєте тапками. Щось ми підведемо підсумки, щось ми згадаємо. Я сподіваюся, що більшість інформації вам вже відомо. Я там нічого нового вам не відкрию, але ми зробимо такий самарайз. Да, щоб не забути, я техлід в софтсерві, маркуюсь як Glang Young List, організатор ком'юніті, лідер ком'юніті нашого інтерну спільноти по Go. І люблю подорожувати. Не знаю, що ще можна тут було додати, чи варто щось додавати. А що таке клауд? Ми зараз швиденько пройдемось, насправді нічого страшного. Там три набори абревіатур: IaaS, PaaS, SaaS. Я сподіваюся, вони всім знайомі, я просто пробіжусь швиденько. Infrastructure as a Service. Коли у нас є інфраструктура, якою ми можемо керувати, додавати, прибирати, збільшувати їх об'єм, capacity, тобто це на рівні як бар-метал, тільки в клауді. Та PaaS — це коли на цій інфраструктурі у нас вже якийсь є софтвер, з яким ми можемо взаємодіяти, у нього є API, зазвичай це там RDS, S3, тобто якісь сервіси, які ми можемо використовувати. І софтвер за сервіс — це зазвичай те, що ми розробляємо, та? Бо ну, вже готовий solution, який ми можемо з клауду використовувати. Він зазвичай офігезно скейлиться, дозволяє використовувати купу користувачам, і я не знаю, що ще можна до нього додати. Бувають deploy on-premise, тобто на private cloud. От типом клауду я, напевно, і не додавав. Ну, теж є публічні, приватні, це все знайомо, питань немає. Так? Йдемо далі. Зазвичай, як виглядають солюшени для клаудів? Так? Тобто, аплікейшн у нас состоїть із композиту сервісів, ми намагаємося їх розбивати, робити декомпозицію сервісів, сервіси виконують якусь одну функцію, бізнес-задачу. Також розбиваються дані між цими сервісами, тобто один сервіс не має мати прямого доступу до даних іншого сервісу, окрім як через його API, і змінювати через API. Це базується на комунікації між компонентами. Комунікація може бути по REST API, по RPC, по всьому. Я бачу, що ви так перервалися, трошки надихнули, але недостатньо, мені здається. Тримайте, вже скоро. Та? Тобто, я, звісно, можу ще швидше розмовляти і проходити, але мені здається, тоді value буде трошки страждати. Так, клауд. Там, де він виграє, це те, що він дозволяє дуже дешево нам отримувати і досягати високого перформансу і скейлингу. Про перформанс скейлинг ми теж проговоримо, що це є. Ну і клауд, як сьогодні вже не раз розповідали, він зазвичай дає з кимось сетом security rules-ів, тобто клауд-провайдери, вони вже сертифіковані по багатьом стандартам. І якщо ви слідуєте гайдлайнам, ви достатньо мачурні, у вас достатньо експірієнсу, ви читали ті лінки, які вам показувала Аня, то, Настя, то в принципі у вас проблем з тим не буде. Все ж таки є якісь недоліки і переваги у клаудів, не всі обирають клауд, не завжди, і я хочу зазначити, що більше недоліки вони пов'язані знову ж таки з експертизою. Це не прямо такі от недолік клаудів, це що є. А зазвичай це пов'язано. Ну зараз ми про переваги. Та якщо на перший взгляд це може виглядати дешевше, да, бо ви платите за реальні ресурси, які споживаєте, а не просто за dedicated server, який ви орендуєте помісячно. Reliability, тобто вони гарно масштабуються, ну про масштабування і перформанси, скажімо, ми ще трошки поговоримо. Вони гарно менеджуються, у нас є купа інструментів, які ми можемо менеджити, у нас є цілі infrastructure as a code, да, тобто ми можемо закодувати, як вони будуть змінюватися, це все автоматизувати, ну, знаєте, всіх дівопсів. Так, Data Centralization, те, що у нас дані умовно в клауді для нас доступні як в одному місці, звісно, що вони мають бути розмазані, там, прореплеціровані, розділені по різним дата-центрам. Але як користувач, так, тобто ми заходимо, ми завжди можемо отримати доступ до потрібної нам інформації. І не треба її ніде шукати. Proper security, знову ж таки, якщо ви слідуєте всім правилам, best practice-ам і так далі. Так. Про security сьогодні теж багато розмовляли. Це важливий поінт. Як ми бачимо за останні роки, security — це є основною вразливістю багатьох сервісів.
Раніше про неї чомусь не думали, а тепер стали думати. Да? Ну, тому нагадую. Недоліки, даунтайми. Клауди хоч і гарантують високий SLA, Service Level Agreement, да? Але все ж таки трапляються дизастри різні. Наприклад, декілька років тому S3, там, я не пам'ятаю, скільки годин він був в даунтаймі, але це ну, відчули багато сервісів. В принципі, має бути все добре, але трапляються казуси. Security and privacy – тут це недолік на боці імплементації. Да? Тобто самі девелопери, коли розробляють, не думають, які дані вони надають в паблік, надають публічний до них доступ і як контролювати цей доступ. Да? Наприклад, ми не хочемо, щоб чиїсь приватні там, переписка, фото, ну, і так далі, медіа потрапили в доступ для всіх, там, якщо підмінивши лише ID-шник. Зазвичай клауд надають якісь паблік API. Ну, все, що в паблік, воно може бути скомпроментовано, там, перевірено різними сканерами, знає невразливості зайти, тобто, я сподіваюся, всі розуміють, що немає технології, яку неможливо зламати, це питання лише часу, коштів і професіоналів, які цим займаються. Limited control of accessibility, тут трошки перекликається з manageability, да, наче є переваги, і як це може бути недоліком. Будь-яка система, яка, ну, будь-який провайдер, який надає свій клауд рішення, він їх якимось чином обмежує. Да? Тобто він надає вам інструменти, які ви можете керувати, але там є свої лімітейші. Ну, наприклад, з чим ми зіткнулися, там в RDS не можна робити снапшот отак, да, коли треба команду зараз. Ти маєш зробити реквест, і цей реквест буде опрацьований там протягом декількох годин. І все. Якби. Вендор-локінг, думаю, тут теж зрозуміло, клауди самі по собі відрізняються. Ви не можете от, просто сьогодні я на Azure, а завтра я на AWS, а післязавтра я на GCP і все працює. Так? Тобто це якісь ефорти, це кошти, і коли ви починаєте дизайн архітектури, ви вже приймаєте якісь рішення відносно якогось клауд-провайдеру і вже по ньому орієнтуєтесь. Вартість. Знову ж таки, корелює з попереднім, наче це економічніше, але якщо ви розробляєте продакшн-систему, яка high availability, там, fault tolerance і так далі, ви маєте закладати купу ризиків. Так, якщо ви під ще й high load, так, то ще більше ресурсів йде на ваше обслуговування. От. І є спеціальні калькулятори, за цим треба слідкувати, дивитися, аналізувати. Бюджетна інфраструктура буває ну, просто конська, і тут вже теж треба дивитися на ті інструменти і технології, які ви використовуєте. Наприклад, у вас може бути 20 інстансів ноди, замінені там на 2-3 інстанси Go і тим самим перформанс. Якщо є запитання, пропозиції, зауваження, вони теж приймаються онлайн, можете казати. Ми не чекаємо зняття, у нас вже такий lightning talk починається, ми більше спілкуємося. Я вас сьогодні мало ще челенджу. Які є виклики? Виклики в cloud deployment є. Як забезпечити availability? Тобто це те, що має забезпечуватись дизайном, архітектурою аплікації, які треба компоненти для цього використовувати. Ми про це сьогодні поговоримо. Ну, availability – це можливість відповідати на всі наші респонси, незалежно від наукування. Data management – основний челендж тут – забезпечити консистенцію даних і синхронізацію з міжними точками. Тобто, зазвичай, дейта це є ну, взагалі вузли, де зберігаються дані, де віддаються дані, це в нас ботовники. Їх треба правильно і грамотно розрулювати. Design and implementation дуже важлива річ, впливає на все. Помилки під час дизайну виливаються в більш роботи під час імплементації, ну і так далі, накручуються да, помилки під час імплементації і дизайну. Вливається більше кошти на рішення, на його підтримку і вдосконалення. Месенджинг – це комунікація між сервісами. Клауд взагалі підрозуміває розподілену систему багатьох компонентів, які комунікують між собою. І тут важливо не перестаратись. Та? Тобто, щоб системи одна одну не доносили, щоб месенджери були оптимальні, синхронні або асінхронні, кому як. Чи важливо там їх послідовність, чи вони обробляються індепотично, і так далі. Слово індепотичність. Термін зрозумілий, незрозумілий. Так, індепотент. Окей. Менеджмент моніторинг. Тут більше вже відноситься до того, що так, ми цим всім управляємо, у нас є інструменти. Cloud Solution мають іти не лише там CLC чеком, не лише там readiness, aliveness та якісь показники, а ще набіром метрики. Ці метрики мають бути не лише наші системні якісь там пам'ять, CPU і так далі,
як вже згадувалось, та, якісь бізнесові, якісь показники, які вам кажуть, як система живе, що з нею відбувається, чи там її зараз ламають, чи не ламають. Тобто, ну, це все треба збирати і закладати теж під час дизайну. Performance and scalability. Performance, з одного боку, це можливість системи обробляти запити в заданий проміжок часу. Та? Scalability – це можливість реагувати на збільшення навантаження і забезпечувати той самий перформанс. В принципі, якщо так загально описати це. Resiliency – це толерантність до падінь системи. Ну, зрозуміло, що у нас, якщо пам'ятаєте архітектуру Netflix, наскільки там компонент, уявляєте, як часто вони падають. Якщо ми будемо залежати на падіння якогось однієї компоненти, ну, наша система буде надійною. В принципі, Cloud Solution, вони є окей, якщо якийсь сервіс впав, типу, нічого страшного, ми почекаємо, ми піднімемося, ми продовжимо роботу, і логіка має, ну, прописатися відповідним чином. Resiliency – це бути окей впасти і можливість відновитись швиденько, да, і продовжити роботу. Ще раз, security, про неї завжди треба пам'ятати, зберігати всі наші дані, правильно шифрувати їх усюди. Наше шифрувати, слідкувати за доступом, за правами доступів, хто які операції може виконувати. Що нам допомагає виконати, якби побудувати рішення? Ну, є такі декілька підходів, там service-oriented architecture. Це коли в нас є набір сервісів, знову ж таки, якщо згадувати вище, які виконують якусь бізнес логіку, по суті, це може бути якісь блокбокси всередині, які взаємодіють через API. Вони loosely coupling, ну, тобто не сильно залишено від одного, але взаємодія відбувається на як комунікацію один з одним. Тобто у нас прилітає реквест від клієнта, він йде процес від одного сервісу до іншого, поки не завершиться обробка. Тобто синхронний режим такий. Не завжди це працює, тобто, але треба дивитися. Так, event-driven architecture. Тут трошки інший підхід, коли компоненти не залежать одна від одної взагалі. Приходить якийсь івент, який розсилається всім компонентам, і, ну, да, всім компонентам, да. І вони вже на нього реагують або не реагують в залежності. Да? Тобто вони можуть генерити свої івенти, які теж розсилаються, ну і так далі. Цей процес більше, така архітектура більше подібна до асінхронного процесу, ну і в принципі вона більш flexible йде. Є ще Enterprise Response, це такий, ну я не знаю, мікс, не мікс. Але еволюція, бо event-driven architecture, вона трошки десь, де вказано, що deprecated, тобто там є стейдж, який дозволяє вже прокидати по шару, ну, тобто мікси йдуть. От, Enterprise Service Bus, він дозволяє, він базується вже на сервісах, там є сервіс транспорту, там є сервіс івентів, там є сервіс медіатор. І основна фішка, що месенджер від одного учасника, ну, від однієї до іншої, проходить через цей медіатор, який може їх модифікувати. І, по суті, компоненти стають вже активними. Вони не просто споживають ресурси, вони кажуть, кому який івент треба передати, що з ним зробити. І, знову ж, тут іде і technology agnostic, і framework agnostic, тобто кожен компонент може бути написаний незалежно. Ну, в принципі, всі ці архітектури, вони підтримують цей approach. Фух, трошки перепочинемо, можливо, це є запитання, якісь зауваження, можливо, якусь архітектуру ще не згадав. Як ви себе відчуваєте? Вечір, там все таке, сонечко сіло, спати не хочеться. Окей, гуд. Давайте пройдемось по компонентам. Насправді, що таке архітектурна компонента? Це, так би мовити, паттерни, які ми можемо використовувати. Якщо подивитися, скільки їх існує, це просто капець, ну, тобто їх сотні. Та, і я, звісно, зараз не буду вам показувати всі 100 паттернів. Я обрав там десятку тих, з якими я стикався в практиці за останні, не знаю, напевно, рік. І про них ми зараз поговоримо. Ambassador Patterns. Я не придумав, як його перекласти. По суті, що це є прошарок між нашим аплікаціям, аплікацією і сервісами. Їх декілька. І він узагальнює взаємодію з ними. Він під собою імплементує декілька інших паттернів, які ми сьогодні задаємо. Тобто повторювач, автоматичний переривач, там, моніторинг, security. Ми їх не будемо згадувати. Яка його задача? Узагальнити інтерфейс взаємодії. Тобто наша аплікація, ну, по суті, це як проксі, але внутрішній проксі. От наша аплікація відправляє запит. І якщо клієнт доступний, йому цей запит прокидається, повертається. Якщо він недоступний, одразу отримує відповідь. Коли він не дуже пасує,
коли latency важливо. Да? Тобто, звісно, ще один компонент в цьому ланцюжку, він додає latency. Якщо у нас аплікація взаємодіє, наприклад, з клієнтом, ну, у нас немає там набору великої кількості різних аплікацій, у нас одна там, або вони написані на одному ленгвіджі, то, напевно, краще просто використати якийсь пекедж або фреймворк, та, щоб заврапити цю поведінку. Тобто не потрібно окремо компонент вводити. Що ще? Ну, або коли набір сервісів настільки різноманітний, що ми не можемо узагальнити поведінку взаємодії з ними. А теж якби цей паттерн не буде працювати. Тобто у кожного паттерна є свої плюси і мінуси, ерії, де вони застосовуються, ерії, де вони не застосовуються. Це теж варто пам'ятнутися, як і з дизайн-паттерном. Коли вони не завжди працюють. Anti-corruption layer pattern. Це він грає лише, коли у вас йде процес переходу від legacy коду або від старої архітектури, або старого підходу до нового. Та, наприклад, у вас є якийсь моноліт, ви хочете переписати його в мікросервіси. Зараз це зробити важко, але новий функціонал ви вже можете розробляти в мікросервіси. Проблеми, які виникають, у вас вони написані на різних технологіях, з різними підходами, різні формати обміну даними. Щоб кожного разу не підлаштовуватись під цей legacy код, варто додавати свій вже леєр, який буде вам красиво, як вам потрібно передавати. Ну, по суті, такий адаптер. Які проблеми? У вас single point of failure стається, anti-corruption layer. Треба розуміти, як вони будуть масштабуватися, як вони будуть скейлитись. У вас їх може бути декілька на конкретні компоненти системи, звісно. Що ще було? Не пригадаю зараз. Йдемо далі. Автоматичний проривач. Дуже корисний паттерн, коли він застосовується, коли є з вами діє зовнішнім ресурсом. Знову ж таки, клауд, ми ніколи не можемо це, ми ніколи не довіряємо інпут, який приходить від користувача, так ми ніколи не довіряємо роботоспроможності зовнішнього сервісу. Да? Тобто, коли ми робимо якийсь виклик назовні, ну, він може не опрацюватися. І щоб не чекати там тайм-аут і ще якихось речей, да, які, в принципі, споживають ресурси, можемо, знову ж таки, додавати таку проксі, яка буде слідкувати за success-failure rate. Да? Тобто, скільки у нас реквестів пройшло успішно, скільки неуспішно. Якщо кількість неуспішних реквестів там перевищує якийсь threshold, все, він приходить в інший стан, ну, дефолтний він closed, та, закрит, тобто всі реквести проходять нормально, щось починає фейлити, типу незрозуміло, доходить до threshold rate, все, він приходить в відкритий стан, жоден реквест не посилається назовні, одразу йде відповідь клієнту, що, типу, sorry, зараз нічого не буде, повтори знов. Там же в цьому стані імплементована логіка, коли він перейде в режим Alpha Open, тобто він почне знову пропускати частину реквестів, якийсь відсоток, щоб перевірити, а може там все ж таки прокинувся чи ні. Ну і цей стан може повторюватися. Тобто якщо не прокинувся, ми повертаємось. Що тут не варто робити? Не варто робити це константами якими значеними. Да? Тобто ну, це і в репіті, в принципі, теж буде повторюватись, щоб не було лавинної ситуації. Тобто у нас якась компонента системи легла, всі реквести до неї перестали ходити, чекають, і потім в один момент, як навальне знов, та вона ще не приймалася, її так добити, щоб вона точно не приймалася. Є такі недоліки. Що тут можна згадати? В принципі, наче проговорив. Competition consumers. Можливо застосувати, коли у вас реквести в систему не синхронні, да, тобто можливо підтримка асинхронності, коли не важлива послідовність цих реквестів, коли реквести, в принципі, незалежно ці месенджери, вони не мають зав'язки один на одного. Тоді ви можете застосувати. Вам приходить реквест, ви складаєте його в кью, з кью читаєте консюмерами. За кью можна слідкувати, як тільки реквестів кью стало багато, ви збільшите кількість консюмерів, які опрацьовують реквест. Та як тільки кюшка звільнилася, ви прибираєте зайві консюмери, ну, воркери, по суті, і вас зайняються ресурси і працюєте далі оптимальним чином. А фігезно масштабується, прекрасно спокійно може впоратись з навантажем. Federation Identity Pattern — це коли ми відносимо відповідальність за авторизацію на зовнішній ресурс. Або нашу зовнішню компоненту, щоб кожна компонента не імплементувала авторизацію. Тобто внутрішня логіка вже будується на базі токенів. Якщо токен немає, юзер відправляє на авторизацію, все. Тобто процес замкнувся. Коли не можна цього використати, коли у вас система, в принципі, має
и единый точку авторизации, вам не потрібен цей паттерн, ви напрямую з цією точкою працюєте. Або якщо у вас вже була імплементована логіка, яка містить якісь кастомні дані, тобто у вас не просто credential user, а у вас на це зав'язана бізнес-логіка, і вона якась комплексна, тобто теж на вас не використовувати. Gatekeeper pattern – це паттерн, який якраз нам допомагає поліпшити security. По суті, ми ставимо компоненту перед нашим API. Компонента не має доступу до даних нашої системи. По суті, для неї це black box, вона замінює суто через API. Вона аналізує запити від клієнта, перевіряє, чи є це не запити від зловмисника якимось чином, там, чи не є там SQL ін'єкція, тобто можна якийсь набір правил. І навіть якщо її ламануть, так, то доступ до системи зловмисник не отримає. А, тобто це єдина зовнішня якби, точка входу в систему, яка може бути. Протипоказань теж немає. Варто використовувати. Я думаю, що цей паттерн ви дуже часто зустрічали, і він добре відомий, коли у вас є єдина точка входу в систему, і за цією точкою входу вже є балансер, який розкидає реквести по всім вашим сервісам. Так? Ну, хто знає, що таке Nginx, або трафік, або інші компоненти, які відповідають за раутинг вашому solution. Pipelines and filter. Дуже часто виникає задача обробки даних, і дані можуть приходити з різних джерел, вони можуть бути, в принципі, по своїй сутності дуже різноманітні. Так? Якщо це правильно задизайнити, а не просто якимось блоком монолітом, так? Тобто якщо ми можемо розбити цей процес обробки даних на якісь складові частини, подумати, ми можемо помітити, що, напевно, ці складові частини можуть бути replaceable, тобто ви бачите, що у нас два сорси даних, але і в одному, і в іншому task A and B повторюється, так? Тобто можемо використати. Потім можемо будувати і скейлити ці пайплайни по-різному. Тобто, наприклад, якщо у нас task B вона є resource consuming, ми можемо запустити декілька цих воркерів, знову ж таки, і пускати на них flow, ну, паралелити цю таску. Теж пришвидшити обробку. Ну, вимоги зрозуміли, да? Таски має бути можливість розділити їх, тобто виділити ці частинки. Якщо у нас просто якийсь сорс даних, і він має оброблятися в один момент і все, ну, напевно, не зможе застосувати цей паттерн. Retry паттерн. Дуже частий паттерн в продакшені, я не знаю, як у вас. Тобто, як тільки ви зробили запит, і вас він не пройшов, то логічно його повторити. Та, напевно, так щось сталося з нетворком. І там наступний момент вам пощастить, і він таки пройде. Які тут можуть бути проблеми? Знову ж таки, це DDoS-систем. Тобто ви просто будете DDoS-ти свою систему, якщо ви будете тупо ретраями це робити. Тобто тут треба пам'ятати про автоматичний вимикач, щоб не DDoS-ти свою систему. І робити ретраї ці ну, розумними. Не просто фігачити, а там зробив реквест, там, через якийсь експоненту часу повторив. Не пішло, там ще раз повторив, ну і так далі. Дозволяє досягти більшої надійності, ну, якби ваша система, але більше легкості. І мій улюблений паттерн, на якому ми будуємо наш solution, я не знаю, можна це казати чи ні, sidecar паттерн, тобто коли в нас є якась частина, якась компонента системи, яка добре працює, відомо, там, може приймати участь в різних solution'ах, або, наприклад, розробляти іншою командою, з якою у нас, ну, погана комунікація, а нам потрібно зробити щось додаткове, і ми не можемо напряму контриб'ютити всю систему, то ми маємо випустити якби в рапорт цієї системи, sidecar, який буде полягати вже повністю на API цієї системи, існуючи, використовувати функціонал, який в ній є, але додавати якісь приємні няшки і фішки, які нам потрібні. От. Це дозволяє уникнути там technology agnostic, да, тобто рішення може бути на різних технологіях. Знову ж таки, додає свій latency в систему, це треба враховувати. Тут треба врахувати питання scalability, чи вони будуть однаково скейлитись разом з базовою аплікацією. І lifetime, тобто, в принципі, sidecar, він буде, ну, мікувати повністю lifetime цього аплікації. Тобто, вийшло оновлення аплікації, напевно, що варто оновити і sidecar, тобто, там, можна щось змінити, поліпшити. В принципі, це топ-10 паттернів, які я зустрічав. Ліночки, я вам покажу, де почитати про решту. Дуже раджу. Ви знайшли якісь паттерни, які ви вже використовували? Так? Да? Можна підняти руки собі якось? Ну, таке, я б сказав, 15%. А інші не пишуть, так? Окей.
Ретрайш, да? Окей. Я просто взяв наглого, стягнув з АВС декілька прикладів, щоб ми розібрали, як вони працюють разом, як взагалі будується аплікація. Це публічна документація, презентація від АВС. Заходьте, дивіться, беріть. Що тут у нас є? У нас є CDN на вході для стримування статики і динамічних реквестів. Є load balancer перед фронтом і перед бекендом. Це three-tier architecture, да? Тобто коли у нас є три рівня: фронтенд, аплікація і сторож окремо. Фронтенд це веб-частина називається, да? Тобто вони скейлиться незалежно, вони знаходяться в різних зонах. Application layer теж скейлиться незалежно. Між ними йдуть рівні балансингу. Да? Тобто якщо якась зона зникає, воно нормально скейлиться, балансує. Якщо збільшується load, вони горизонтально скейлиться. Да? В принципі, пізнаває паттерни. Batch processing. Коли у нас є якась важка задача, яка обробляється чергами, ну, воркерами. Тобто від клієнта ми отримуємо всі дані, записуємо в чергу, і коли воркер буде вільним, він підхоплює наступну задачу, отримує всі дані, обробляє і складає результат. Да? Що ще? Fault tolerance and high availability. Fault tolerance, зрозуміло, коли ми реплікуємо знову ж таки по різним дата-центрам наші дані, high availability, коли ми якомога ближче до клієнта деплоїмо наші solution, щоб більш всі доступність. В принципі, на цьому в мене все. Можливо, у вас є виникли якісь запитання після цього лайкінг толку. Я сподіваюся, паттерни вам дуже гарно, тепер ви будете частіше помічати там. А у нас дівчата вийшли, напевно, з мікрофону, вони не очікували. Ну, давай, я почую. Нічого страшного, я просто хотів сказати, що ви забули про величезного слона в кімнаті на першому слайді, це ФАС. Mm-hmm. В принципі, дехто його сприймає серйозно, дехто ні, але ну, він існує. Mm-hmm. Дякую. Тоді контейнер це. Так, там ну, багато можна чого додавати. Ще якісь питання, пропозиції? Панчу не заставиш, так? Ну, насправді там їх 11, тобто і data as a service, and, ну, коротше, там... Ні, ну це залежить від того, як... Так. Можемо про фас говорити, як у нас є бажання час. Так, це шаблони від, я буду додати, від Azure. Так. Ну, вони загальні, давайте я вам надам вже лінки. Да, Cloud Patterns Org — це набір паттернів, там вони категоризовані і все так далі. А ось Amazon Architecture — це останні три слайди, там які є варіанти архітектури. Docs, Microsoft.com, Azure, Patterns — в принципі, звідти я стягнув ці описи. Просто ще спрашиваю, тому що я зараз узнала Cloud Patterns, Design Patterns і Reference Architecture. Може бути щось ще. Це просто такі різні куски. Так, з різних місць зовсім. Я так просто вирішив знати. Насправді я трошки уловив поінт, да? Тобто тема насправді дуже комплексна, і я коли готувався, у мене просто голова розривалася, як це подати в 30 хвилин, так щоб ще ввечері ви не підвисли надовго. От, тому да, потрошки зі всіх боків зібрав, щоб набути більш-менш повноцінний. Ще запитання? Давайте поговоримо про фактор. У нас архітектурний якби конкуренція. Ну, так. Спасибо за доклад. Що ви рекомендуєте, коли є необхідність все-таки держати різні части на різних, наприклад, часть на Azure, а часть на AWS? Ну, наприклад, коли є, використовується MS SQL, я знаю точно, є паттерни, коли база даних на одному? Да, там є окремий сет паттернів, я скажу, цих паттернів більше сотні, я в голові їх не тримаю, чесно, треба дивитись. Да, тобто, ну, перше, те, що мені приходить з голови, так, да, це просто два різні сервіси зовнішні. Да, і ну, налаштовувати вже взаємодію між ними. От, але коли в різних інфраструктурах, ну, в принципі, дуже часто використовуються бакети S3 від AWS та і рішення в Ажурі. Ну так склалося вторично. А ну по суті, це CDN, це сервер статики, це трошки різні
підходу. Треба дивитись, так. Ну, я ж кажу, дивіться на ці лінки, там купа паттернів, я коли переглядав, я іноді так згадував в ностальгії, а ось воно що було. А ми тут придумали, ми думали геніальні. Є запитання, чи передаємо слово наступному спікеру? Так, все. Я всім дякую за увагу, ставлю радість.